Слава нації, пані та панове! Ми зробили невеличку перерву у нашому спілкуванні з вами з огляду на надзвичайно складні обставини і, звісно, що відсутність світла. Але кажуть, що у найтемніші часи видно найсвітліших людей. Дуже сумно, що ці найсвітліші люди відходять із цього світу боротьби між злом і добром. Тому сьогодні я висловлюю величезне співчуття родинам, які втратили своїх найрідніших, а також поминаю своїх побратимів, зокрема тих побратимів, які воюють у Свободівському батальйоні «Свобода» і в батальйоні «Карпатська Січ». Буквально днями Львів прощався з унікальним захисником з Тайваню, який воював у Карпатській Січі, а саме з Ценгом Шенгом Гуангом Джонатаном Ценгом. Він приїхав до Карпатської Січі, щоб нас з вами захищати. Дивно і страшно, що навіть на цьому похороні, похороні героя, що боровся за свободу України і свободу світу, прийшов полицемірити Садовий. Садовий ще жодного разу не прийшов віддати шану воїнові-свободівцеві. Зокрема, нещодавно у вічність відійшов мій побратим Юрко Лунь, про якого ми обов'язково зробимо фільм у циклі «Гени українців». Він був депутатом Львівської міської ради. Так от, цей негідник на прізвище Садовий не знайшов у собі гідності, аби попрощатися з Юрком Лунем. А тут прийшов. Прийшов, щоб знову зіграти свою цинічну роль. Отже, величезна подяка великому Тайваневі за те, що віддав свого сина, аби він захистив нашу з вами свободу. Отже, Ценг загинув на Лиманському напрямку, загинув 2 листопада цього року. Вічна пам'ять також Ігорові Каракуцові, який відійшов у вічність, захищаючи нас з вами 19.10.22 року Лиманський напрямок. І вже найсвіжіше безсмертя, надзвичайно тяжке для нас всіх, це Андрій Шиян Гора, батальйон «Свобода», Бахмутський напрямок, який буквально днями, перебуваючи у цьому пеклі захисту Бахмута, віддав своє життя за нашу з вами свободу. Ось таким способом ми здобуваємо нашій державі незалежність. Звісно, що ракетні обстріли масштабні, які відбулися в Україні учора, вивели на порядок денний, знову ж таки, черговий ракетний удар. Але найбільшу гостроту, попри ті жертви, які ми мали в Україні, а, зокрема, уражена знову наша інфраструктура, значна увага була прикута саме до ракети, яка вдарила в одне із сіл Польщі, що буквально за 5 кілометрів від України. Постає запитання, чому саме ця ракета, яка, на превеликий жаль, убила 2 польських громадян, співчуття польським родинам, чому саме цей удар по Польщі викликав таке особливе зацікавлення? Чи це знову переакцентування українців, як це властиво для них, на зовнішні чинники, із внутрішніх чинників? Чи це реально у глобальних масштабах мала би бути подія, що могла би вплинути на світову політику, врешті формалізувавши Третю світову війну? Тому, аби зробити висновок про те, що насправді відбулося, і в якому ментальному стані перебуває сучасна світова глобальна політика і внутрішня українська політика, проаналізуємо ці думки, які лунали від найвищих очільників НАТО. Позаяк ракета впала на територію країни НАТО. Відповідно до 5-го пункту, який став вже легендарним і мрією для українців, ця організація мала би відразу зреагувати. Отже, яку ми чуємо натомість реакцію? Реакція від президента Польщі. Спершу його промови мали характер дуже бадьорий, дуже наступальний і войовничий. З відходом цієї події в історію запал у промовця спадав. Врешті-решт ми почули, що інцидент з ракетою не є
нападом на Польщу. Почули формулювання? Це всього лиш інцидент. Це не восьмилітня війна Московії з Україною, це інцидент з ракетою. Хочу нагадати, що подібний в лапках інцидент вже був у Хорватії, неподалік Загреба, де впав літальний апарат один. Хочу нагадати, що щось подібне вже було неподалік із кордонами з Румунією. Але це всього лиш у наших представників держав, членів НАТО, інциденти. Тобто, що ж вони ховають за наличками слів? Як добре, що часом за словами можна сховати правду. Чи не так? Кажуть, що дипломати вигадали для цього спеціальну мову, аби не казати правду. Але що казав Конфуцій? Якщо хтось щось неправильно називає, він неправильно робить. Якщо він неправильно робить, він опиняється в хаосі. В такому приблизно хаосі, як перебуваємо ми. Якщо ми перебуваємо в хаосі, то нам зле. Отже, первісна причина того, що нам зле. Ми щось боїмося правильно назвати. Або ми то щось абсолютно неправильно розуміємо. І в першому, і в другому випадкові це працюватиме проти нас. Проти неправильного розуміння, проти неправильного називання і проти зумисного неправильного називання. Бо розуміння, напевно, є. А ще є, можливо, страх назвати правильно. Отже, щодо слів Дуди, все зрозуміло. Що це, насправді, мабуть, не самостійні слова президента Польщі. Що це, напевно, слова, які хтось йому сказав, аби він так запакував і озвучив. Тому того когось я процитую вам також. Сполучені Штати Америки не мають доказів, що Російська Федерація вдарила по Польщі ракетами. Чуєте? Нема доказів. Ці ракети, які летіли на Україну, а це понад 90, 70 з яких ми збили, це запускали нам, напевно, марсіяни. Або, може, з Сатурна на нас щось летіло? Чи, може, то, що влетіло в Польщу, летіло не з Московії, а з якоїсь іншої країни? Може, прямо з Ірану летіло? А може, з Сирії влітало до нас? А може, з Північної Кореї навіть? Цікаве міркування, правда? Яка цікава обгортка глобальної гри. Гри між добром і злом, які намагаються поділити на частинки. В тому сенсі, що не сприймають зло як абсолютну категорію. І не сприймають добро як абсолютну категорію. Але це мірять і ділять, думаючи, що можна, ділячи зло, його поменшити. Так не виходить. Цього вчить історія. На Другу світову війну заповідалося щонайменше з 1938 року, коли Гітлер вчинив аншлюс Австрії. Яка була реакція світу? Мовчали. Потім, коли Гітлер зробив відгриз від Чехії Судети. Яка була реакція? Мовчали. Коли Хортийська Угорщина загарвала Закарпаття, яка була реакція? Гітлер благословив угорців на окупацію Закарпаття. А потім нам сказали, що Друга світова війна розпочалася коли? У 1941 році. А вона йшла уже усією Європою з 1938 року. І то з березня 1938 року. А наша війна йде, на мою думку, з січня 2014 року, коли на Майдані було вбито вірменина Самвела Нігояна, таке його справжнє ім'я, і білоруса Михайла Жизневського. Але ж хто здатен назвати речі своїми іменами? Хто ж здатен озвучити цю правду? Порошенко це назвав АТО, антитерористичною операцією. А те, що робить сьогодні ПЛО, він називає це воєнною операцією. А те, що сталося в Польщі, убивши двох людей і залишивши по собі страшну вирву, і насправді виклик усьому НАТОві, насправді ракету у все НАТО, це виявляється не доказ того, що Російська Федерація вдарила по Польщі
ракетою. Яке цікаве політичне тлумачення. Очевидно, нам, простим людям, або не глобалістським політикам, не під силу ці високі істини, перед якими завмирають навіть правильні слова. Далі позиція Б. За попередніми оцінками, у Польщі впала ракета українського ППО. Наскільки мені відомо, наш президент максимально докладає зусиль, щоб українські військовики, експерти, увійшли до цієї комісії, яка чітко з'ясує, що ж все-таки впало у Польщі. Чи це залишки ракети від нашої протиповітряної оборони, чи це московські ракети, 90 з яких летіли по нашій країні. Наскільки мені відомо, представника з України до цієї комісії не допущено. Сказано, що будуть представники Сполучених Штатів Америки і Польщі. Але ж ракета влетіла з боку України. Українці створили полігон для випробування різноманітних видів зброї. Хто, як не вони, знають, що влучає у нашу святу землю. А тепер влетіло ще й в землю сусідів. Третя думка. Байден вважає малоймовірним, що ракету випущено з території Росії. Як ці слова трактувати? Ну, в кращому випадку ці слова ми можемо потрактувати, що це протиповітряна оборона України збивала московську ракету. Що каже Туреччина? Туреччина відверта у своїх висловлюваннях, на відміну від попередніх політиків. Туреччина каже, що я маю поважати заяву Росії, тобто заяву вбивства українців. Туреччина поважає те, що московити вбивають українців. Для нас важливо, що Росія сказала. Ця справа не має до нас ніякого відношення. Ось вона, глибина цинізму. Навіть китайці вирішили промовчати. А пан Ердоган чітко сказав, нас це не стосується. Дійсно, московити щодня вбивають українців, забирають будь-які засоби до існування, розстрілюють в центрі Європи українську державу. Пан Ердоган належить до НАТО і каже, що це до нас не має ніякого відношення, тому що він вірить заявам Путіна. Отже, він вірить тому, що Україна – це Росія, що Україна – це не самостійна держава. А як же ж міжнародні угоди? А як же статут Організації Об'єднаних Націй? А як же ж зобов'язання, які взяті відповідно до Будапештського меморандуму такими державами, як Китай, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція? А про тих ми зараз також згадаємо. Отже, що сказав Ріші Сунак? Якби не вторгнення Росії в Україну, то жодних ракетних ударів по Польщі не було б. Правильно сказано? Правильно. Дякувати Богу. Знайшовся один козак серед мільйона свинопасів. Це я вам процитувала Тараса Григоровича Шевченка. Що сказав Шольц? Саме Росія напала на Україну. Тому саме на ній відповідальність за вчорашній інцидент. Знову ж таки, це чарівне слово «інцидент», за яким можна сховати страшну реальність війни. Отже, шановне панство, чи можемо ми до цих людей, я маю на увазі передусім Сполучені Штати Америки, Туреччину і інших, яких я не цитувала, висловлювати якісь особливі претензії? Звісно, що ми маємо це все аналізувати. Звісно, що не буде задіяна ніяка п'ята стаття НАТО. Звісно, що не буде задіяна навіть четверта стаття, коли йдеться про консультації, бо виявляється, що навіть не існує предмету для консультацій. Мені особисто йдеться про інше. Чому ми упродовж 30 років не будували сильної мілітарно потужної держави? Я сподіваюся, що щойно тепер ми з вами доходимо до світу, до висновку, що у міжнародному праві і міжнародній політиці
Силу має лише той, за ким стоїть надпотужна зброя. І за пилом, розумієте, яка стоїть зброя. Та сама зброя стоїть за Америкою. Відповідна зброя стоїть також і за Туреччиною. То чому ми так зневажливо ставилися до нашої святої землі української, що впродовж 30 років не обирали до влади ні такої Верховної Ради, а отже відповідно і уряду, ні такого президента, основне завдання якого би полягало розвивати українську оборонну промисловість. Тому, аналізуючи вислови Дуди, а Дуда озвучує всього лише те, що йому сказав Байден, аналізуючи те, що каже Америка, яка відіграє роль першої скрипки у цьому блокові, і аналізуючи те, що сказали добре, практично слушно і влучно і пан Шольц, і пан Сунак, думаємо, що для цього всього робимо ми. Чи витримуємо ми у цьому протиборстві? Чи не поступиться Зеленський у своїх принципах поки що єдиної країни, єдиної, надмужньої, надсильної, яка єдина кинула виклик світовому злу? А це світове зло, як бачимо, не самотнє. Як бачимо, створено цю вість зла. І ця вість зла – це Росія, це мовчазний Китай, це Іран, який постачає Росію зброю, це Північна Корея, яка також шле до Московії снаряди, і це ще низка дивних країн на зразок Ефіопії, звідки родом московський Пушкін, на зразок Еритреї, на зразок Сирії і ще когось, які в Організації Об'єднаних Націй не голосують за те, що Московія повинна буде відшкодувати українцям усі збитки, яких вона назвала. Я логічно підійшла до ще однієї важливої новини про те, за що голосували на Організації Об'єднаних Націй. Голосування важливе. Тобто покладено початок процесу репарацій. Це буде довго, але без цього початку тих репарацій здійснити неможливо. Що ж насправді на ту пору відбувається всередині нашої держави? А всередині нашої держави іде битва за Бахмут. Саме за той Бахмут, де 10 листопада 2019 року, не вийшовши з коми, загинув мій побратим Артем Мирошниченко. Він йшов з якогось кіна. До нього підійшли два підлітки, п'яні. Підійшли і щось запитали його. Московським язиком, звісно. Він відповів їм, звісно, мовою Бахмута, тобто українською. Вони били його нещадно. Він не вийшов з коми з кінця жовтня. І 10 листопада став ангелом помсти. Сьогодні найпотужніші бої йдуть саме за Бахмут. І там знову ж таки, в передових лавах, мої побратими на чолі із Петром Кузиком. Слушно сказав мій побратим Андрій Ільєнко, що якщо ви хочете знати цей клапоть землі, де не працюють закони фізики, а працюють тільки закони силу духу, то це оборона Бахмута. Тому мені здається, що вся наша увага зараз має бути зосереджена саме на цьому напрямку. А також наша увага має бути зосереджена на тому, що наші великі воїни, мужні, сміливі, яким нема рівних в цілому світові, визволили наше святе місто Херсон, яке було 8 місяців в окупації. І на що я хочу тут звернути увагу? Я хочу звернути увагу на те, що у наших новинах, в єдиних новинах, іде сюжет. Сюжет про те, що херсонський осередок очолював брат Степана Бандери Богдан Бандера. Справді, молодіжний осередок на Херсонщині в 43-му році очолював Богдан Бандера. Потім він очолював осередок на Миколаївщині Баштанського району. Останні свідчення, які ми маємо про Богдана Бандеру, це про те, що Червона Орда, зайшовши на територію Миколаївщини,
вистежила підпільників-націоналістів, серед них і Богдана Бандеру, і почала їхній розстріл. І тут пані одна, яка бачила, що так звані червоні запідозрили Богдана Бандеру в тому, що він німець, почала кричати: «Це не німець, це українець, послухайте його, він говорить західною мовою». Тобто він говорить подібно до польської мови, сказала вона тоді. Але Богдан Бандера уже був прострілений тими самими кулями, які і сьогодні стріляють в нас. Він лише встиг сказати: «Я Богдан, українець зі Львова», і загинув. Я дуже тішуся, що хоч за таких страшних обставин ми згадуємо про Богдана Бандеру. До чого це я? Я до того, що основний капітал українців – це люди. Я розумію, що ми без зброї, зокрема і американської, і німецької, і французької, і іншої, не дамо ради у цій війні. Але якщо не буде вмотивованих людей, які цю зброю будуть використовувати, то не буде кому визволяти Херсон. Тяжка сьогодні у нас з вами розмова. Я підсумовую. Переймаючись тим, як реагує НАТО, а зокрема надважлива сьогодні чергова зустріч в Рамштайні, основна ідея цієї зустрічі, сподіваюся, це забезпечити Україну протиповітряною обороною і протиракетною обороною. Сподіваюся, що рішення буде ухвалене позитивно. Сподіваюся, що члени НАТО усвідомлюють, що під загрозою тепер не лише Україна, а і Польща, країни Балтики, і Чехія, і всі інші держави НАТО, то рішення буде ухвалене якомога швидше. Але все-таки, як і кожного разу, попри нашу велику радість від звільнення Херсона, пропоную, як завжди, вишеньку на торті. А вишенька на торті полягає в тому, що Київська міська рада, Боже, яке диво, проголосувала за вилучення такого дивного предмета з київських шкіл, як русський язик. Для того, напевно, треба було, щоб загинуло сотні тисяч людей, аби врешті сталося те, що в інших державах є аксіомою. Тому що в державах, які себе шанують, не говорять мовою ворога, не вивчають мови ворога у школах. Спеціалісти вивчають, щоб на допиті полонених допитувати. Я сподіваюся, шановне панство, що до наступного нашого відео події у нашій країні і події в світі будуть максимально на нашу користь. І буде так, тому що саме на нашому боці правда. Тільки ми щодня маємо побільшувати свою силу і віру в нашу непереможність і мужність. А що там за межами нашими, то віддаймо це небові. Натомість своє творімо власними силами. Слава нації, смерть ворогам!